Вечір добрий час. Для новин на каналі «Події факти» актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. 40 тисяч гривників за своє немовля правила Зозуля мати. Правоохоронці затримали породілю, їй інкримінують статтю «Торгівля людьми». Коли штрафи налякають порушників, профілактика дитячого травматизму на дорозі дає вівці уповать на роз'яснювальні акції. Фронтовий медсанбат спецфельдшерів почали навчати в Черкасах, хто вже опановує курс екстремальної медицини. Любов перемагає, черкаські військові вирушили у Прощу до чудотворного місця у Тернопільській Зарваниці. Як школярі ярмаркували, фрукти, овочі та солодощі на продаж, виручені гроші на підтримку атовців та благодійність. І тепер про ці та інші теми докладніше. Віддати немовля за 40 тисяч гривень вирішила жінка з Черкас 9-денного сина. Вона намагалася винести з лікарні, де знаходилась після пологів. Та псевдопокупцями виявились правоохоронці. Тепер горе матері загрожує ув'язнення, а малюка відправлять до дитячого будинку. Більше розкаже Ірина Васюра. Мама прийшла з 10-ї палати біля поста медичної сестри. Так розпочалася ця детективна історія. Без будь-яких пояснень молода породілля пішла із 9-денним сином із відділення. За нею одразу кинулись медсестри, які вже пізніше дізналися, мати несла дитину на продаж. Ситуація, яка сталася, є неординарною. За практику за нашу це вперше. Але завдяки нашим медсестрам, молодшим медичним сестрам, ми домоглися зупинити цю ситуацію. Про наміри горе матері першими дізналися правоохоронці, які і влаштували псевдокупівлю дитини. Днями до наших співробітників, оперативників відділу боротьби з торгівлею людьми надійшла інформація про те, що одна з місцевих жителів підшукує людину, який бажає продати своє щойно народжене немовля. Дитині приблизно один тиждень, вона тиждень тому народила. Дитину свою вона оцінила в 40 тисяч гривень. Затримали жінку на гарячому, нині вона під вартою. Як виявилося, це вже четверта дитина у молодої матері. Наскільки ми знаємо, вона у нас трьох предыдущих дітей, вони в будинку дитини, двоє вже їх усиновлені, ці дітки. По самій дитинці нічого поганого сказати не можна. Хороший, славний хлопчик. Вага при пологах 295. Самостійно їсть, росте, розвивається, набирає вагу, сьогодні у нас він важить 240. В принципі, хороший славний малыш. Близько місяця немовля перебуватиме на лікуванні, а потім його влаштують у дитячий будинок. За спробу продажу сина жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Ірина Васюра, Сергій Музика, Черкаська служба новин. Постраждалі під Верховною Радою черкащан отримують допомогу. Обласна влада виділить 90 тисяч гривень на їх лікування. Таке рішення депутати ухвалили на останній сесії. Загалом у сутичках 31 серпня у Києві зазнало травм 18 черкащан. На їх лікування та реабілітацію вирішено виділити по 5 тисяч гривень кожному. З такою ініціативою до влади звернулося головне управління УМВС в області, адже черкаські правоохоронці того дня виконували свій службовий обов'язок. Упродовж цього року в області в автопригодах постраждало майже 40 дітей. Четверо загинули. До нещасних випадків здебільшого призводить нехтування правилами безпеки, стверджують фахівці. Зокрема, майже 40% батьків порушують ці вимоги, коли перевозять дітей в авто. Мізерні штрафи не лякають порушників. Проблему досліджувала Мирослава Станкевич. Так людно і жваво біля цієї школи щоранку. Батьки приводять дітей на навчання. Одні чемно переходять вулицю зеброю, інші їх не менш гречно пропускають. За цим спостерігають інспектори ДАІ. Сьогодні проходить акція, під час якої водіям-батькам нагадують правила безпечного перевезення дітей в авто. Ваш пасажир – дитина. Будь ласка, почитайте вам на заміточку. Є крісло. Возите позаду, так? Так. Безпека дітей заради всього. Більшість дітей та їхніх батьків знають правила та дотримуються їх. Я їжджу в машині ззаду. Батьки сказали, бо це небезпечно. Не можна спереді їздити, бо міліціонер може арештувати. Черкащанка Оксана за кермом не перший рік. Каже, що часто бачить, як батьки перевозять дітей в машинах без пасків безпеки, а подекуди взагалі малих садять поруч з водієм. Безпека дітей
Ну, я не знаю, я про своїх дітей дбаю, і я за себе відповідаю, за своїх дітей, а інші батьки як? Ну, звичайно, негативно, але кожен бере на себе сам відповідальність за своїх дітей. Двоє діток я знаю. А скажіть, будь ласка. Менша в кріслі їздить, а старша вже без крісла. А старший який ріст? 9 років. Ріст 146. Ігнорування чи незнання правил дорожнього руху часто має сумні наслідки. Початку 2015 року на території області зареєстровано 36 дорожньо-транспортних подій, в яких діти отримали травми. 39 дітей було травмовано та 4 дитини, на жаль, загинули. Тому працюємо в цьому напрямку, щоб знизити цю негативну тенденцію на автошляхах Черкаської області. Приблизно 60% водіїв, яких ми побачили, вони перевозять своїх дітей правильно, так як цього вимагають правила дорожнього руху. Але ж 40% – це також великий відсоток, тому потрібно працювати в цьому напрямку. Інспектори ДАЄ кажуть, що штрафи не лякають порушників. Втім, переконані, що такі роз'яснювальні акції більш дієві. Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. Індекс забруднення атмосферного повітря в Черкасах поступово зменшується. Таку тенденцію у Департаменті екології та природних ресурсів пов'язують зі скороченням шкідливих викидів більшості підприємств міста. Екологи відносять Черкаси до міст із середнім рівнем забруднення повітря. Серед основних винуватців спеціалісти виділяють черкаське хімволокно, азот та Миронівську птахофабрику. Покращенню ситуації сприятиме запровадження нових безпечних технологій та програм моніторингу якості атмосферного повітря. Майже 150 працівників лісу одержали відзнаки за успіхи у професійній діяльності. Їх нагородили очільники області та управління лісового і мисливського господарства напередодні професійного свята. Зокрема, там зазначили, ці люди сумлінно виконували лісівницьку місію. Завдяки їхній роботі за останні 10 років на Черкащині заліснено площі в 14 тисяч гектарів та вирощено майже 160 тисяч різних саджанців. А ще успішно функціонують більше півсотні розсадників. Той ресурс, який має сьогодні область, має держава. Наша задача – раціонально, екологічно збалансовано використовувати, охороняти ліс від пожеж. Це одне з дуже болючих сьогодні питань. Охороняти від хвороб, шкідників. І як результат нашої праці ми отримуємо якийсь економічний ефект, ми отримуємо продукцію. Спецфельдшерів відтепер навчатимуть у Черкасах. Це перший набір на цю спеціальність у місцевому коледжі за часи незалежності України. 30 хлопців поглиблено вивчатимуть надання допомоги у військово-польових умовах та роботу в екстремальних ситуаціях. Як проходять перші заняття, бачили наші журналісти. Ось дірочка, ось поділили на три частини. Ось так ще вчорашні школярі вчаться надавати першу медичну допомогу. Тут і серце запускають, і рани перев'язують. Для реалістичності навчання у класах є навіть особливі манекени. Є відмороження нижньої кінцівки, зокрема пальців, є ранова поверхня на одному стегні і ранова поверхня на іншому стегні, яка вже загоюється. 16-річний Сергій обрав фак спецфельдшера не випадково, каже, хоче рятувати людське життя, але у разі потреби готовий робити це із автоматом в руках. Я вірю, що через 4 роки мого навчання, коли я вивчуся на спецфельдшера, війна в нашій улюбленій державі, Україні, закінчиться. Але якщо буде потрібно, то я піду захищати свою Україну. Нас багато чого вчать – виживати в екстремальних ситуаціях, лікувати. Теж в екстремальних ситуаціях. Нас навчають всьому. Владислав Гаркавий сам закінчив цей коледж за фахом спецфельдшера. Щоправда, ще за часів Радянського Союзу. Переконаний, така професія нині як ніколи на часі. Студентів тут готують до найгіршого. Вони готуються для того, щоб надавати медичну допомогу як в мирний, так і в військовий час. Це спрямовано для того, щоб ці люди знали чітко, що вони будуть робити. Чи то на полі бою, чи то в мирному житті, як фельдшер швидкої допомоги, або фельдшер ФАПу. Цей набір студентів унікальний, бо ж перший за роки незалежності України. Половина групи тут навчається за держзамовленням, решта – за контрактом. Програма навчання не така, як у решти студентів. Ми взяли те, що ми взяли начальну військову підготовку, об'єм великий. Ми взяли невідкладні стани і надання допомоги в надзвичайних ситуаціях,
і взяли воєнно-польову хірургію, воєнно-польову терапію і так далі. Наступного року студентів-спецфельдшерів наберуть ще більше. Тим часом і молодь, і викладачі сподіваються, що знання про надання допомоги у військових умовах так і залишаться теоретичними. А допомагати людям вони будуть у мирний час. Ірина Васюр, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Комп'ютери, ноутбуки, планшети, принтери, витратні, матеріали до них – усе це вкрай необхідне на передовій. Поки що оргтехнікою військових забезпечують волонтери за допомогою небайдужих громадян. Надії на Міноборони з цього питання у них немає. В основному на передову вирушає техніка, яка була у використанні. Про роль сучасних технологій на передовій. Мирослава Станкевич далі. Наприкінці серпня у відповідь за вбивство 6 українських військових українська сторона завдала артилерійського удару. Знищено склад боєприпасів, 4 автомобілі, понад півсотні одиниць бойової техніки, пише видання «Вісник». Така точна прицільність та ефективність обстрілу стали можливими завдяки розвідданим, сучасному навігаторові та планшету, що їх на передову передали черкаські волонтери. Сьогодні у зоні боїв конче необхідна така техніка. Не вистачає її і для іншої повсякденної роботи, кажуть волонтери. Багато хто жаліється, чому там Міністерство оборони вчасно хлопцям чогось не постачає, або чого немає там в бригадах, батальйонах, амуніції, чому не робляться документи по учасникам бойових дій. Це звичайна робота, яка робиться не вручну, нема зараз пісарів, які роблять її вручну. Це необхідно робити на комп'ютерах, на оргтехніки. Завдяки активним черкащанам чимало техніки уже на передовій. Як правило, до волонтерського центру її приносять містяни. За необхідності усю цю техніку ремонтують, є домовленості із майстернями. До всього на передовій не вистачає і побутової техніки. Коли у нас, як кажуть, на носі зима, тепловентилятори. Тепловентилятори, випромінювачі теплові, ще їх називають уфошки. Це теж необхідно хлопцям, тому що навіть от на даний момент є замовлення від нашого 14-го батальйону Черкаса, який всі знають, і хлопці просять 10 тепловентиляторів, тому що не вистачає таких речей, щоб вони могли зігріватися і нормально перебувати там на передовій. Волонтери нашого батальйону допомагають не лише черкаським бійцям. Під їхньою опікою українські військові по усій лінії фронту – від Маріуполя до Станиці Луганської. Допомогти можете і ви. Необхідна інформація на нашому сайті rosmedia.com.ua у рубриці «Ми допомагаємо» та на сторінці нашого батальйону у Фейсбуці. Мирослава Станкевич, Максим Трабінога, Черкаська служба новин. Черкаські прикордонники та автобатівці вирушили сьогодні у військове паломництво до чудотворного місця явлення Божої Матері у Зарваниці на Тернопільщині. Це відбувається вже 7-й рік поспіль у 3-ю неділю вересня. Військовослужбовці різних силових структур з усієї країни з'їжджаються, аби помолитися. Кажуть, місце особливе, має чудотворну дію. В 13 столітті одному монаху, який втікав від монголо-татарської Печерської лаври, було об'явлення Матері Божої, яка об'явилася, також в цьому місці почало бити чудотворне джерело. В цьому місці відбувалося багато оздоровлень, там повстав великий храм, великий монастир. Цьогоріч паломництво відбудеться під гаслом «Тільки любов здатна на перемогу». Впродовж останніх 2 років ця подія набула особливого значення. Військовослужбовці, група та, що виїжджає, ми відбирали в основному тих, які є найбільш віруючими, які дійсно є відмінниками прикордонної служби, відмінниками навчання. І вони виявили бажання, щоб в молитві поєднатися з Україною, в молитві поєднатися з військовою службою в інших формуваннях, в молитві поєднатися з вірою в те, що все ж таки Україна, вона переможе. Військові будуть молитися за тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, за їхні родини та за бійців, які нині боронять країну. Помолитися за нашу Україну рідну, за те, щоб поскоріше війна кінчилась,
Ну, щоб всі живі, здорові були, наші військові верталися поскоріше. Мені дуже цікаво подивитися на ці святі місця, тому що в мене якби була можливість раніше бувати в Тернопільській області, Львівській області, ну, тобто на західній так трошки Україні, але в цих самих місцях я ніколи не була і дуже задоволена цією пропозицією, тому що зараз там на цих вихідних відбувається військове паломничество. Я думаю, це дуже потрібно, особливо в даний час Україні. 8 тисяч гривень зібрали школярі 32-ї школи Черкас під час благодійного ярмарку. За символічну плату розпродували фрукти, овочі та солодощі. Половину грошей передали волонтерам, ті спрямують їх на потреби бійців, що нині перебувають в зоні АТО. Решту коштів направлять на підтримку онкохворих дітей, дітей-інвалідів та переселенців. Як школярі ярмаркували, бачили наші журналісти. На один день шкільне подвір'я 32-ї школи Черкас перетворилося в невеличкий ринок, а учні – на продавців та покупців. У кожного своя місія. Розмаїття смаколики вражає. Усю продукцію діти пропонують за помірними цінами. Печиво, фрукти, овочі і якусь випічку хтось приніс. Незважаючи на великий асортимент випічки в магазинах, батьки разом з дітьми залюбки долучились до проведення доброчинного заходу та власноруч приготували безліч домашніх ласощів. Не забули учні подбати і про безпеку харчів. Випічка, печиво, фрукти, можливо, соки, але головне, щоб це було без крема, адже зараз жарко, хоч і осінь, і щоб люди не отруїлись. Подібні благодійні ярмарки у школі проводяться постійно. Торік збирали кошти на протез пораненому учаснику АТО. І батьки, і учні завжди охоче підтримують різноманітні акції, наголошує директор навчального закладу Ірина Овчаренко. Якщо взяти минулий рік, то за рік на благодійних концертах і благодійних ярмарках плюс поміч армії ми зібрали близько 30 тисяч гривень. Цьогоріч половину вторгованих на ярмарку грошей школярі вирішили передати волонтерам, які допомагають армії. Я і наш клас збираємо кошти на допомогу. Ми дуже хочемо, щоб в нашій країні панував мир та злагода. З кожним днем збирати допомогу стає все важче, розповідають волонтери, а потреби військових із настанням холодів особливо зростають. Тож вдячні учням, що ті не лишаються осторонь. Потреби зараз військових дуже великі. То, що кажуть по телевиденню, не відповідає дійсності, бо нема ні гарячого, нема во що одягатися. Волонтерів на передовій усі бійці чекають з нетерпінням, розповідає боєць Сергій Очеретній. Він нещодавно повернувся із зони АТО. Каже, без допомоги небайдужих вони не мали б ні одягу, ні взуття, ні харчів. Государство наше, наші офіцери, вони, я не знаю, або не способні, або не хочуть, або що, виконувати свій долг. Служать добровольці, солдати, яких призвали, і все. Понимаєте? Вище командування, воно ніякого, м'яко говоря. Охочих поласувати задля благодійності виявилось чимало, тож дитяча випічка розійшлась менше, ніж за годину. Ніна Волощук, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Прикмети часу у випусках ЧСН у 16:19, пів на 10 вечора. Далі про спорт розповість Макс Гаптар і прогноз погоди. Плідних вихідних, тверезого понеділка. Тоді побачимось. Підбиваємо підсумок спортивного тижня. Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про чергові досягнення черкаських спортсменів. У Черкасах з'явився новий заслужений майстер спорту України. Почесне звання отримав каратист Олександр Науменко. Днями очільник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Максим Зеленський вручив спортсменові цю відзнаку. 24-річний Олександр Науменко нещодавно повернувся з Південно-Африканської республіки, де проходив чемпіонат світу. На цій першості спортсмен виборов 3 срібла. Загалом звання заслуженого майстра спорту є найпочеснішим. До цього Науменко був майстром спорту міжнародного класу. Футбол у маси. Черкаський Дніпро розпочав серію майстер-класів. Гравці професійного клубу провели футбольний урок для учнів гімназії номер 17. Свої вміння продемонстрували капітан Дніпра Олег Тарасенко та футболісти Орест Будюк, Олег Кошка та Володимир Шопін. Очікується, що подібні майстер-класи завітають і в інші школи Черкас.
Футбольний урок від професіоналів. Для учнів 17-ї гімназії цей день справжнє свято. Юні футболісти очікують на зустріч із гравцями Черкаського Дніпра. Саме з цієї школи футбольний клуб розпочинає серію майстер-класів. Першими продемонструвати свої навички випала нагода Олегу Тарасенку, Оресту Будяку, Володимиру Шопіну та Олегу Кошці. За словами футболістів, подібні майстер-класи неабияк сприяють розвитку цього виду спорту та загалом фізичній активності дітей. Мне кажется, это большой плюс для детей. Они сейчас как раз такой период, у них что, как бы по телевизору много футбола показывают. Период такой как раз переходной получается. Выбирают дальнейшее свое в спортивном направлении. Хотелось бы, чтобы в спортивном направлении. Думаю, для того, чтобы больше занимались футболом. Вот самая главная наша задача. На подвір'ї школи вишикувалися молоді таланти. Вся паралель шостих класів. Більшість із цих юнаків любить футбол, адже регулярно відвідує секцію. Андрій Шемшур з нетерпінням очікував на майстер-клас. На урок хлопець прийшов у всеозброєнні, в футбольній формі із власним прізвищем на спині. Я дізнався про це позавчора, коли нам вчитель фізкультури це сказав. Я одразу сказав мамі, що вона посирала мою форму. Я приготував маркер, щоб мені розписалося на футболки. А Іван Фомін уважно слухав кожне завдання футболістів. Юнак займається футболом, тому із цього майстер-класу хоче отримати максимум вражень. Мені дуже сподобалось, як футболісти Черкаського Дніпра дуже все пояснювали, як вони показували, як робити ту чи іншу вправу. Після невеличкої розминки гравці Черкаського Дніпра запропонували школярам низку завдань. Футболісти і школярі виконували вправи на техніку, контроль м'яча, передачі, удари по воротах. Окрім цього, подарували дітям футбольні м'ячі, тренувальні маніжки та запрошення на черговий домашній матч. За словами керівництва клубу, головне – залучити дітей до занять спортом. Як правило, після таких майстер-класів дуже великий приток дітей йде. Тобто проходить якесь час, там діти поучаствовали в майстер-класі. Ми там сьогодні подаримо футбольні м'ячі школі, там роздадимо манішки там такі з емблемою футбольного клубу. Ми немного наладимо зв'язку між дітьми і футбольним клубом. Майстер-класом у 17-й гімназії все не закінчується. У клубі планують проводити подібні заходи щотижня. І не лише в школах Черкас, а в навчальних закладах області. Максим Гаптар, Анатолій Бойчук, ЧСН Спорт. Черкаські спортсмени здобули ліцензії на паралімпійські ігри. Національна паралімпійська збірна України з академічного веслування виборола 5-те місце на чемпіонаті світу, який нещодавно проходив у Франції. У змаганнях взяли участь спортсмени з 27 країн. У кожному класі човнів перша вісімка екіпажів мала змогу здобути ліцензії на паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Усі класи човнів, які виставила збірна України, потрапили до фіналів та здобули перепустки на паралімпіаду. Серед них і двоє черкащан. Так, змішана четвірка посіла 6-те місце у фіналі. У цьому екіпажі виступають Максим Жук із Рабівського району та Ірина Яринка зі Сміли. На цьому фінішуємо. Із побажанням переможних вихідних я прощаюся з вами, а в понеділок у цій студії працюватиме Юлія Порпленко. До побачення!